Я би хотів перше сказати, що був свідком такого протесту і бачив тих самих людей, які стояли свого часу біля Інтеру і блокували на першому етапі його роботу, коли був підпал, і потім, коли не пускали сюди народних депутатів, аби депутати змогли виконувати свої обов'язки і брати участь в нашій дискусії. Це люди Авакова, і очевидно, що мотивація Авакова дуже проста. В тих трьох томах, які приніс Янукович на конференцію, є докази причетності Авакова до окремих злочинів і його команди до окремих злочинів на Майдані і послідуючих злочинів. Це, я переконаний, буде блокуватися весь час. 28-го ми так само побачимо перешкоди. Більше того, я вірю, що беркутівців навіть не підіймали з камери для того, щоб їх вести сюди. Це була спланована кампанія. І я буду робити абсолютно все і прошу долучитися колег, щоб встановити всі нюанси блокування роботи суду і доведення суду до логічного завершення. Люди мають знати правду. І якщо доведеться, якщо ми доведемо, дізнаємося, що це вина Авакова і цей міні-пікет і весь сценарій організований Народним фронтом, ми будемо дуже жорстко ставити питання про заборону Народного фронту, як колись компартії, про вигнання Авакова з посади міністра внутрішніх справ. Досить топтатися по закону.